Христос народився. В сьогоднішній день наша увага спрямована на події, які сталися і розповідають в Слові Божому про те, як хрестився Ісус Христос. Після проповіді Ігоря Борисовича можна було вже казати амінь, але в нас ще є трошки часу, тож хотів би ще дещо доповнити, що ми більше знали про цю подію, але одна річ, про яку я хотів би сьогодні ще з вами пороздумати, що це хрещення має для кожного з нас. Подія сталася давно, здається, для нас вона вже не актуальна, але це тільки так здається. Тому що в Слові Божому немає написано ні одного слова лишнього, і все, що там написано, воно написано для чогось, і для когось, і насамперед для нас. Третій розділ Євангелії від Матвія весь присвячений хрещенню Ісуса Христа. Найперше хочу сказати, як правильно, хрещення чи хрещення? Огієнко написав хрещення. Ми сьогодні говоримо хрещення. Філологи кажуть, що вірно і так, і так. Колись було хрещення, тепер по-новішому, по-сучасному, краще хрещення. Але воно не міняє суті. Слово Боже говорить, що для чогось хрестився Ісус Христос, і сьогодні ми це згадуємо, наші духовні очі звернені на цю подію. Разом із тим, якщо зупинитися на цих двох особах, про яких ми сьогодні чули, Іван Хреститель і Ісус Христос, ви знаєте, що їх поєднує? Так, якби вони навчались в одній семінарії, так, якби вони навчались по одній програмі, тому що їхня проповідь починалася з тих самих слів. Пам'ятаєте? Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І Іван Хреститель, і Ісус Христос говорили те саме. На щастя, сьогодні і наші брати говорять те саме. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Якби не ця подія, нам би важко було б сьогодні говорити про хрещення, про народження згори, тому що Іван Хреститель сказав, я хрещу вас водою на покаяння, але за мною йде потужніший. Іде той, хто хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Хреститиме Духом Святим. Хрещення Духом Святим. Скажіть, будь ласка, чи воно відміняє водне хрещення? Ні. Це одна та сама ланка. Але подивившись на слова, які говорив Іван Хреститель, я хрещу вас водою на покаяння, це була тільки перша сходинка в хрещенні. Тому що тоді ще не було Ісуса Христа, як Месії Він не з'явився. Сьогоднішнє свято хрещення Ісуса Христа називає ще богоявленням. Не прихід Його на землю, не народження, а саме сьогоднішній день, коли ми згадуємо свято хрещення. Чому? Тому що саме в цей день Іван Хреститель, Бог, явив Ісуса Христа як Месію. Саме в цей день люд, який зібрався там, побачив Ісуса Христа як Месію, як Посланця Божого. Іван Хреститель хотів, щоб люди визнавали гріхи і каялися. І він, як пророк, ми вже сьогодні чули, бачив нещирість тих людей. Вони хотіли покладатися дехто на родовід. Іван Хреститель про це знав. І він казав їм, не кажіть і не думайте, що ми наслідники Авраама. Він бачив їхні думки. І ці жорстокі слова, які він сказав пізніше, їх не можна назвати інакше. Якби сьогодні наші брати з кафедри проповідали такими словами, напевно, на вечірні було б набагато менше людей, ніж зранку. Але він не побоявся і так говорив. Говорив тому що ціна сказаних слів і наслідки, вони не рівняються. Якби він цього не сказав, це були душі, які, можливо, ще сказали б собі, я прийшов, покаявся, чи просто визнав, але не змінив свого життя. Іван Хреститель бачив їхні думки, їхні серця,
і він їй сказав: «Вчиніть гідний плід покаяння». Інша річ, яку сьогодні придають люди забагато значення, мені здається, це вода. Вода в нашому розумінні – це є життя. І сьогодні астрономи шукають, хто знати де, запускають якісь зонди по всій галактиці, насамперед шукаючи життя, вони шукають воду. Якщо є вода, значить може бути і життя. Сьогодні я бачу, люди ходять з цією водою, і можливо вони навіть менше знають, для чого було відбувалася ця подія, але вода повинна бути. Вода була. Але крім води була ще одна річ. Був величезний натовп народу. Скажіть, будь ласка, це було випадково чи ні? І якби Ісус Христос хрестився просто вдвох, Іван Хреститель похрестив Ісуса Христа, це було б те саме? Я хочу сказати, що ні. В Слові Божому написано, що зібралося немало людей. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Не написано в Слові Божому, скільки їх там було, але це було явно не сотні, а тисячі людей. Це були люди, які вийшли з міста, залишили своє житло, комфортні умови, дах над головою і пішли за місто. Пішли для чого, скажіть? Пішли для того, щоб послухати про Бога. Пішли для того, щоб віддати перевагу духовному над матеріальним. Пішли для того, щоб побачити, що там буде робити Іван Хреститель. І навіть вони були готові хреститися. Можливо, вони ще не були готові духовно, тому що він бачив таких людей, і він їм дещо сказав. Але вони йшли і думали про свою душу. Але це все було підготовкою. Було підготовкою для однієї людини, яка теж прийшла туди. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан, написано в Слові Божому, прибуває до цього натовпу людей. Скажіть, будь ласка, чи знав Іван Хреститель, що саме тоді, в той день, має прийти Ісус Христос? Не знав. Євангеліст Іван написав слова Івана Хрестителя. Він каже: «Я не знав, але Бог дав мені знака. Над ким побачиш ознаку, знай, що це є той, хто має прийти і спасти людей». Яке ж було здивування Івана Хрестителя? Я не знаю, я думаю, що він хрестив не перший раз, не перший день. Коли він нарешті побачив стільки людей і побачив того, над ким перебував Дух Святий. Сьогодні Ігор Борисович задав питання: а чи потрібно було хреститися Івану Хрестителю? Я теж коли собі задавав це питання, ви знаєте, я знайшов відповідь. Євангеліст Іван пише, як ангел Гавриїл прийшов до його батька Захарія, до батька Івана Хрестителя, і каже: та дитина буде наповнена Духом Святим ще з утроби матері. Людина, яка вже охрещена Духом Святим, чи їй потрібно ще цей зовнішній прояв? Для Івана Хрестителя я вважаю, що ні. Але Ісус Христос для того, щоб явити себе перед цим натовпом людей, щоб виконати всю правду, він повинен був це зробити. Іван Хреститель не пережив Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов до нього в 30 років. Це розквіт сил в мужчини. Це вже його і фізична, і духовна зрілість. До цього часу він жив, розвивався, допомагав батькам. І ви знаєте, те, що колись до його батьків, до батька з'явився ангел і говорив, батьки потроху та й забули. Згадайте, як Ісусу було 12 років. Загубився в храмі, він не загубився. Він пішов до тих, що читали Слово Боже, до служителів, і він був біля них.
А батьки забули. Забули, для чого прийшов Ісус Христос на землю. Це дитинка, яку дав їм Бог. Іван Хреститель сказав: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто за мною, він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Хрещення водне і хрещення Духом Святим, воно на перший погляд є різним. Але хрещення водне, яке надавав Іван Хреститель, воно включало ці початкові кроки, які сьогодні необхідні для того, щоб народитися згори. Людині найперше потрібно повірити. Повірити в Бога, тому що тоді ще люди, як хрестилися від Івана Хрестителя, вони не вірили в Месію, вони чекали Його, вони ще не бачили. А в Новому заповіті написано дуже чітко, що таке хрещення, яке сьогодні ми розуміємо. Хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття, пише апостол Петро, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа. Через віру в життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Люди тоді ще не могли вірити в воскресіння, тому що вони чекали. Чекали Месію, і вони його дочекалися. Уявіть собі здивування людей, які стояли в черзі до Івана Хрестителя. А я думаю, що черга була немалою, тому що людей було багато. Одна людина не може багато похрестити і швидко. І серед них стояв Ісус Христос. Він не прийшов до Івана поперед черги, не читаємо про це. Він прийшов і був серед натовпу. На перший погляд це, здається, нам незрозуміло. Ми, люди, звикли, стоїмо в черзі, але приходить навіть інвалід якоїсь групи, приходить людина якась заслужена, старша. І якщо люди виховані, вони йому чергу уступають. Але Ісус Христос стояв серед людей. Скажіть, будь ласка, чи це випадково? Я думаю, що ні. Він прийшов не ради того, щоб ми служили йому, написано в Слові Божому, але щоб послужити кожному із нас. І щоб послужити тим людям, які прийшли, щоб охреститися від Івана. Він міг зустрітися з Іваном десь інакше. Міг зустрітися між людей в синагозі чи ще десь інше. Міг? Міг. Але чому він прийшов туди? Ви не задавали собі цього питання? А він прийшов до тих людей, тому що ці люди вже йшли в напрямку до Івана Хрестителя, в напрямку до того, щоб похреститися, в напрямку, одним словом, до Бога. Вони вибрали напрямок. Можливо, вони ще були недосконалі, але вони вже відчували. Прийшов пророк, пророк Божий, і проповідує: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Здоровомисляча людина може сама собі сказати: мені каятися не потрібно. Я знаю і вірю, що нам, служителям, потрібно каятися. Але люди, які прийшли, щоб охреститися від Івана Хрестителя, вони йшли не до нього. Вони йшли до Бога, вони йшли за Богом, вони йшли за Писанням, вони шукали тої єдиної дороги, щоб спасти свої душі. І Христос не випадково прийшов серед таких людей, тому що ці люди були підготовлені. Мені здається, якби Ісус Христос ішов для того, щоб звеличити себе, після хрещення Він би мав стати на місце Івана і проповідувати. Але Він принизив себе. Бувши Богом, Він став серед людей грішних, серед людей, які хотіли покаятися, хотіли охреститися, але Він себе не возносив. Бог про нього сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Інший Євангеліст добавляє ще: «Його слухайтеся». Ісус Христос стояв серед цих людей. Сьогодні Він стоїть теж серед людей, які шукають Бога, які шукають той напрям, по якій дорозі йти для того, щоб знайти спасіння своєї душі. Зміст Христового хрещення нам, людям, Він не зрозумілий. До кінця ми не можемо собі усвідомити, для чого було хреститися Ісусу Христу.
написано для того, щоб виконати всю правду. Цієї всієї правди не знаємо навіть ми, служителі, коли знаємо на небі. Але він стояв тоді там для того, щоб бути серед людей. Стояв серед цих людей, тому що ради служіння для них він прийшов на землю. Він бачив тих людей. Вони прийшли, визнавали свої гріхи і каялися. Не всі, до декого Іван Хреститель говорив слова і жорстокі слова. Але Ісус Христос був серед тих людей. Іван Хреститель каже, Євангелії від Івана, 1 розділ, 33 вірші. «Не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився». З'явився тому народу, який довго чекав його, щоб Ізраїлеві він з'явився. В цій події хрещення описано і про язичників. Не написано дослівно, але написано про кожного із нас. Скажете, де? Третій розділ Євангелія від Матвія, який присвячений хрещенню Ісуса Христа, 9 вірш. «І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу ж бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння». Цим камінням було не що інше, як те каміння, яке там лежало на березі річки. Ні, це ми. Язичники, які не знали про прихід Ісуса Христа, але Слово Боже говорить, що Христос прийшов не тільки для вибраних, а Він прийшов для тих, хто повірить і прийме Його прихід, Його жертву і повірить в Нього. Іван прийшов на цей світ, і головне його завдання, ціль його приходу, народження була одна – підготувати дорогу. Прийшов, щоб показати з'явлення Месії народу Ізраїлеву. Він показав. Він показав пальцем, і, можливо, люди сумнівалися ще в тому, тому що він дивився на нього своїми земними очима. Але народ, який був там, ні один із них не мав сумніву в словах Іванових, тому що вони не тільки чули Івана, вони чули голос Божий, який сказав. І ось голос почувся з небес, це син мій улюблений, що його я вподобав. Його почув не тільки Іван, почув не тільки Ісус Христос, почув весь натовп, який прийшов. Я думаю, ці люди до кінця свого життя пам'ятали не проповідь Івана Хрестителя, а насамперед цей голос. Ми чули голос Бога. Якби сьогодні голос Божий залунав над нашим містом, і ми би всі його почули. Скажіть, будь ласка, це змінило б життя людей в нашому місті? Я теж не знаю. Ігор Борисович говорить, не знаю. Недавно в засобах масової інформації було написано, що десь в Канаді люди чули страшний шум, голос з неба, як сурми небесні. Люди так і називали. Люди почули, передали це по всій землі, сьогоднішні технічні засоби дозволяють це зробити. І скажіть, будь ласка, що змінилося? А не змінилося нічого. Голос неба теж люди одного разу почують, але буде пізно. Ці люди, які почули голос неба, вони повірили Івановим словам. Вони повірили, що сьогодні вони прийшли не випадково. Вони прийшли хреститися, але вони побачили того, якого чекав народ ізраїльський тисяча років. Тисячі років, уявіть собі, не одне покоління, а тисячі років. І не просто чекали, але вони вірили. Не просто чекали і забули, а вони чекали. Але дочекавшись, на жаль, прийняли не всі. Не знаю чому, але я, напевно, так вихований. Я задаю собі питання, яка ця подія, як ця подія стосується кожного з нас, і мене в тому числі. Ця подія, яка відбулася, ще немає 2000 років, тому що Ісусу Христу було 30 років. В 2030 році будемо
відзначати 2000 років від хрещення Ісуса Христа. Як вона має стосуватися кожного з нас? Ви знаєте, вона стосується настільки, що не можна сказати, що це важливо чи неважливо. Ця подія є надважливою для кожної людини, яка хоче бути з Богом. Євангеліст Марко в 16 розділі, 15 і 16 віршах пише слова, які стосуються кожного. Він пише: «Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте», говорить до своїх учнів. І написано: «Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, той, звичайно, і не охреститься, написано, засуджений буде». Хто вірує і охреститься? Сама віра без хрещення спасти може, а може й не спасти. Чи хотів би хтось із нас бути на хресті, як розбійник? Він повірив, в нього хреститися можливості не було. Але Христос його запевнив: сьогодні будеш зі мною в раю. Люди, які вірують, але не хрестяться, вони свідомо не долучають себе до Церкви Христової. Ця віра, вона може бути не на спасіння. Слово Боже застерігає. І говорить, що є такі особи, які вірують, тремтять і вірують, але їхня віра не на спасіння. Якщо людина справді вірує, віра має привести до покаяння. Іван Хреститель говорить, що і цього замало. Вірувати, прийти і хреститися, і покаятися. Він говорить, вчиніть гідний плід покаяння. В Новому заповіті ми читаємо, що Іван, євангелист Іван, пише більше. Він говорить, хто не народиться з води і духа, або хто не народиться згори, той не може війти в Царство Боже. Він говорить про ті слова, які говорив Іван Хреститель. Каже, я хрещу вас водою на покаяння, але за мною йде той, хто потужніший. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Хрещення Духом Святим – це народження згори. Народження згори – це від води і духа, від Слова Божого і від Духа Святого. Людина, яка шукає спасіння, яка шукає цієї дороги, яка веде до спасіння, вона насамперед вірить в Бога. Тому що без віри, як ми можемо довіряти своє майбутнє, свою вічність, свою душу тому, якщо ми не віримо? Якщо людина довіряє, вона знайде ту дорогу. Тому що людина, якщо вірить в живого Бога, Бог відкриває їй цю дорогу. Так як Ісус Христос прийшов до тих людей, які вже йшли до Йордану, так Він і прийде до кожного з нас, якщо ми будемо шукати Його. І Іван пише, хто не народиться згори, той не тільки не війде, а навіть не побачить Божого Царства. Тобто віра, покаяння, хрещення, народження згори – це ті кроки, які має зробити людина для того, щоб бути впевненою, що вона спасена. Іван Хреститель говорив про церкву. Христос говорив про церкву. Я хочу сказати ще одну річ. Без хрещення, без народження згори неможливо долучитися до церкви. А церква – це наречена. Наречена – це та, за котрою прийде жених. Як може прийти наречений за тим, хто не його? Він не може по дорозі збирати всіх інших наречених, які шукають. Він йде до своєї. Він йде до церкви. А щоб долучитися до церкви, потрібно зробити те, що зробив сам Ісус Христос. Прийшов на цю землю, знаючи, що Він має померти. Прийшов на цю землю, хрестився разом з грішниками. Прийшов на річку цю Йордан разом з натовпом людей, для того, щоб виконати всю правду. Я не буду говорити цієї всієї правди, тому що і я її не знаю, ми її пізнаємо колись. Але те, що ми повинні зробити, Слово Боже відкриває нам цю дорогу.
Тож нехай Бог поблагословить кожного з нас, тому що Слово Боже говорить, хто вірує, охреститься, буде спасений. Амінь. Амінь. Помолимося.